7:45 в ефірі «Факти» про головне на цю мить. Доброго ранку. Негода не вщухає в Україні. В Одеській області в двох районах знеструмлено понад 60 населених пунктів. На Дніпропетровщині почалася хуртовина. Обласний центр фактично зупинився напередодні у годину пік. Рух головними магістралями був ускладнений. Зараз на дорогах ожеледиця замість тротуарів ковзанка. Напередодні в області обмежили рух вантажного транспорту насамперед трасою Бориспіль-Маріуполь. Негода вирує на Вінниччині. Через перемети на трасах застрягли чимало вантажівок та легкових авто. Їм допомагали рятувальники. Рух транспорту обмежено на шляху Виступовичі, Житомир, Могилів-Подільський. На дорогах крига і не встигають чистити. На Закарпатті ж навпаки паводок через потепління і тривалі дощі. Рівні води у річках високі, продовжують зростати. Загрозлива ситуація у басейні річки Боржава. Рівень води в ній майже в 5 метрів. Дощитиме тут ще й сьогодні. Похолодання зі снігом та сильним морозом прийде лише 11 лютого. Вихід води на заплаву ми очікуємо на річці Латориця місто Мукачево та річці Стара біля села Зняцево. Можливе підтоплення сільгоспугідь сіл Заріччя, сільце Кам'янське, Великі Кум'яти та Малі Кум'яти. Із 15 лютого до енергомережі під'єднають другий енергоблок Хмельницької АЕС. Про це заявив глава правління «Укренерго» Володимир Кудрицький. В ефірі програми «Свобода слова». За словами чиновника, це позитивно позначиться на електропостачанні, тож українці не матимуть перебоїв зі світлом. Нині це особливо актуально, адже під час холодів багато хто користується обігрівачами. Крім того, у планах «Укренерго» перехід на європейський ринок електрики. Ми повинні в 2023 році від'єднатись фізично від енергосистеми країн СНД і приєднатись до енергосистеми країн континентальної Європи. Там є ринок, конкурентний ринок, на якому нема домінуючих гравців. 7 порушень режиму припинення вогню зафіксовано минулої доби на сході. З мінометів та станкових гранатометів ворог бив неподалік населеного пункту Південне. Зі стрілецької зброї в передмісті Авдіївки, неподалік Пісків та Водяного російські окупанти застосовували проти наших захисників ще й гранатомети. На прицільні обстріли противника воїни давали відповідь. На щастя, поранених та загиблих серед українських захисників немає. В Росії почали відпускати частину затриманих учасників протестів, що вийшли після арешту Навального. Нагадаю, на трьох несанкціонованих акціях у кількох містах арештували щонайменше 11 тисяч людей. Автозаки стояли у чергах до слідчих ізоляторів. У місці для затриманих не вистачало. Нагадаю, нещодавно прихильники Навального відклали акції на теплішу погоду. Я не считаю, что я вышел за Навального. Я вышел сам за себя. Я согласен там жить в какой-никакой демократии, там пусть там даже меньше будет нас бояться, там меньше уже не согласен жить, в общем, в любой, как говорится, варианте, но не, грубо говоря, не в латиноамериканской какой-то хунте с эскадронами смерти. Роллс-Ройс представив унікальний автомобіль. Розкішний фантом вражає не так своїми технічними характеристиками, як оздобленням. Салон нового Роллс-Ройс під назвою «Переливчаста розкіш» прикрашений матеріалом, який ніколи не використовувався в автомобілебудуванні – пір'ям. На кузові традиційна лінія Роллс-Ройс також переривається зображенням пір'їнки. Шведські фахівці зібрали панно з 3000 яскравих пір'їн. Вони шиті вручну, так що нагадують крило. Такий фантом виготовили в єдиному екземплярі не для продажу. Авто виставили в галереї Rolls-Royce у Дубаї.